Вітаю вас, глядачі живого телебачення. З вами Володимир Мороз, науковий співробітник Інституту історії церкви Українського католицького університету. І це програма «Історії з історії Української греко-католицької церкви». В одній з попередніх програм, як Київська митрополія допомагала у справі канонічного заснування Мукачівської єпархії, я згадував, що мукачівські єпископи, опираючися симуляційному тиску сусідів, зверталися по єпископські свячення до київських митрополитів. З огляду на те, що головний історичний архів Мукачівської єпархії, архів Мукачівського Василіянського монастиря Святого Миколая, в якому тривалий час був і центр єпархії, був неодноразово розорений у 16, 17, 18 і навіть 20 століттях. Збереглися далеко не всі джерела, але й не всі джерела пропали. І не всі вони лежали, зрештою, в Мукачеві. Тож ми можемо відтворити багато забутих сторінок нашого минулого. До прикладу, від історика отця Михайла Лучкая, дослідника 19 століття, ми знаємо, що перший відомий з писемних джерел мукачівський єпископ Іван підтримав канони Флорентійського собору і закликав, тобто поминав у літургії, Йосифа Київського та Ніфона, патріарха Константинопольського. З цього можна припустити, що єпископські свячення Іванові мав би вділяти один з єпископів-єрархів Київської митрополії. Наразі це перевірити годі з огляду на складну долю архівів, про що я згадав. Так само маємо повідомлення чеського дослідника 20 століття отця Ігнаца Рата, що мукачівський єпископ першої чверті 17 століття Сергій отримав єпископські свячення від київського митрополита Іпатія Потія. І дійсно, єпископ Сергій належав до Київської митрополії і навіть орудував неунійною частиною Луцько-Острозької єпархії в другому, початку третього десятиліть 17 століття. Річ у тому, що тоді Мукачівська єпархія ще не прийняла Берестейського поєднання, так само, як не прийняли його тоді Львівська і Перемиська єпархії, хоч її офіційний представник брав участь в Берестейському соборі. Дивимося на наступні десятиліття. І бачимо, що у 1668 році мукачівський єпископ Йосиф Волошиновський отримує свячення від львівського єпископа Єремії Свестельницького. Часто пишуть, що Волошиновського висвятив Йосиф Шумлянський, але це помилкове твердження. Натомість через 12 років, у 1680-му, Шумлянський спільно з Волошиновським вділили в Галичі єпископські свячення Перемиському єпископу Інокентію Винницькому. Набагато більше інформації про вділення київськими митрополитами єпископських свячень мукачівським єпископом маємо з 18 століття. Тоді мукачівська єпархія вже була унійною, тобто греко-католицькою. Якраз у цей період мукачівська єпархія вела вперту боротьбу за своє визнання. Елементом відстоювання власної ідентичності у цій боротьбі було, що природно, збереження дієвої, а не декларативної єдності з Київською митрополією. Навіть попри дуже несприятливі політичні обставини, коли українці не мали своєї держави, а деякі сусіди намагалися цим скористатися. Наприклад, у 1716 році мукачівський єпископ-номінант Геннадій Юрій, або ж Григорій, як в народі його називали і маємо про це записи, Бізанцій, звертається до посвячення до київського унійного митрополита Льва Кішки. 9 грудня 1716 року глава Київської церкви вділяє ці свячення, і ми маємо збережену офіційну грамоту про цю урочисту подію, що сталася в Катедральному соборі Успіння Пресвятої Богородиці Володимирсько-Берестейської єпархії. У 1720 році єпископ Бізанцій отримав від Льва Кішки запрошення на Замойський собор Київської митрополії, і з огляду на те, що Мукачівська єпархія була розташована в кордонах монархії Габсбургів у підконтрольному їм угорському королівстві, просив про дозвіл угорського примаса, щоби поїхати на цей собор. Цей лист також зберігся, і його першу сторінку ви зараз бачите на екрані. Примас не пустив єпископа, бо прагнув ізолювати Мукачівську єпархію від Київської митрополії. Та Бізанцій не опустив руки і втілював постанови замостя в своїй єпархії. А ще гуртував однодумців, які орієнтувалися на єдність з Київською митрополією. Наступник Геннадія Бізанція на Мукачівській катедрі, Стефан Симеон Ольшавський, звертається по єпископські свячення до наступного митрополита Київського Атанасія Шептицького. 3 грудня 1735 року Шептицький вділяє свячення Ольшавському в катедрі Святого Юра у Львові.
Ця грамота також збережена. Після смерті Стефана Ольшавського номінацію на Мукачівську катедру отримує Гавриїл Юрій Блажовський. Він родич галицьких шляхтичів Блажовських, які колись допомагали львівському єпископу Йосипу Шумлянському у досягненні катедри Святого Юра. Він теж звертається по єпископські свячення до митрополита Атанасія Шептицького. І от 17 грудня 1738 року митрополит вділяє ці свячення в Уневі цього разу. Офіційна грамота про це теж є. Ба більше, зберігся тогочасний опис цієї події. Він засвідчує, що урочистості з нагоди свячень Блажовського в Унівському монастирі, де була резиденція Шептицького, тривали цілий тиждень. Усі ці дні учасників та гостей розважала музикою фахова митрополича капела у складі 8 осіб. Вона і в храмі виконувала гімни, і з дзвіниці композиції, і навіть за обідом давала концерти італійських і німецьких композиторів. Наступний мукачівський єпископ Мануїл Ольшавський, рідний брат згаданого Стефана Ольшавського, уже не поїхав отримувати свячення до київського митрополита, але не через небажання, а через труднощі політичного характеру. Навпаки, з джерел добре ми знаємо, що Ольшавський звертався і отримував дієву допомогу київської митрополії у боротьбі за визнання Мукачівської єпархії. Владика Мануїл замовив у дослідника з Відня, словака за національністю, але орієнтованого цілковито на політику Габсбургів, Адама Франца Коллара, трактат «Смиренніший меморіал про походження, розвиток і перебування народу руського в Угорщині», тобто в угорському тодішньому королівстві. У цій першій офіційній історії Мукачівської єпархії вона сама заявляє про себе як частину київської традиції і обґрунтовує свої права документами, починаючи з церковного уставу святого великого князя Київського Володимира. У тому ж напрямку діяли і мукачівські єпископи Іван Брадач та Андрій Бачинський, наступники Мануїла Ольшавського. Останній, тобто Андрій Бачинський, мав стати митрополитом для українців, греко-католиків всієї монархії Габсбургів. Але знову таки завадили недоброзичливі сусіди. Та Бачинський не зневірювався і навіть перевидав Біблію, яку перед тим видали отці Васильяни в Почаєві. Коли ж у 19 столітті становище дещо змінилося, то бачимо, що у 1838 році галицький митрополит Михайло Левицький висвятив мукачівського єпископа Василя Поповича у соборі Святого Юра у Львові. Так закінчилася ця сторінка минулого. Підписуйтеся на соцмережі «Живого телебачення» і до зустрічі згодом у чергових програмах «Історії з історії УГКЦ».